Чорні технології у дії. Усього за кілька днів до голосування певні кандидати зрозуміли, що чесно виграти вибори їм не вдасться. Тож узялися за розповсюдження матеріалів, у яких оббріхують своїх опонентів. Ніч на 18 липня, місто Волочиськ. Пан Олександр помічає молодиків, що розкидають містом незрозумілі газети і звертається до правоохоронців. Вчора їхав додому і замітив підозрілий автомобіль, який розкидав якусь непідозрілу інформацію, газету. Рухаючись далі, я зустрів патрульну поліцію і повідомив їм про це. Під час огляду поліціянти виявляють у багажнику авто затриманого кілька упаковок такої собі преси. Газета під назвою «Резонанс», основним героєм публікації якої є кандидат у народні депутати по 188-му виборчому округу Сергій Лабазюк. Затриманому водієві Роману Копитку спілкуватися не хочеться. Хто автор цієї газети? Може, тут є якийсь головний редактор, журналісти? Нравиться курпана газета, я ж сказав, що не буду вам говорити. До слова, затриманий Роман Копитко – мешканець Хмельницького. Що чоловік робив вночі у Волочиську із повним багажником контрагітації, здогадатися неважко. Тож правоохоронці доправляють його до районного відділу. Водія зараз куди? Ви його відпускаєте? Чи... Їдемо в райвідділ. Вже вранці поліціянти дають більш розлогі коментарі. Чорні агітатори працювали не лише у Волочиську та навколишніх селах. Затримали їх бригаду і у Хмельницькому районі. До слова, видання, що розповсюджували, згідно з офіційними документами, не існує. Сьогодні вночі було затримано два транспортних засоби, які перевозили агітацію чи контрагітацію на одного з кандидатів у народні депутати. Зазначені машини затримані, зазначені матеріали вилучені. Відомості, які були викладені в зазначеному рекламному матеріалі, а саме безпосередньо назва агентства, яке чи новинного, воно не зареєстровано, не внесено до єдиного державного реєстру юридичних фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Тож усе написане та надруковане – просто фікція, чергова технологія, аби заробити сумнівні бонуси за кілька днів до голосування. У законодавстві все чітко прописано. Такі дії тягнуть за собою відповідальність і не лише адміністративну. Передбачена кримінальна відповідальність за порушення виборчого права. Максимальний строк обмеження волі по частині першій складає 3 роки. А відповідно, частина четверта, де кваліфікаційними ознаками даного складу злочину є посадові особи, максимальний термін – 10 років обмеження волі. Інший свідок події – пан Валентин. На запитання, хто, на його думку, стоїть за розповсюдженням компрометуючих матеріалів, відповів так. Кому вигідно? Вигідно, напевно, скоріше всього, конкурентам, які йдуть слідом, які ніколи не досягнуть тих результатів. Другому номеру, напевно ж. Ну, бочкарові, напевно, скоріше всього. Завдяки вчасній реакції громадськості та правоохоронців, що затримали провокаторів разом із продукцією, яка містить побрехеньки, не розповсюдиться. Тут основною заслугою і є не те, що буде складено протокол, а те, що встановлені особи і вилучені матеріали. Тобто це друковані матеріали, які мали розійтися на півобласті, разом з тим вони на сьогоднішній день вилучені і транспортні засоби перебувають на штрафплощадці. Наразі затриманий дає свідчення та називає ключових виконавців та замовників чорного піару на кандидата.